Дивіться, тут швачка ще є. Джамбо. Бай, бай. Бай. Ай, ті-ті-ті-ті. Шоколадний, ах ти гарний хлопчик. Дивіться на камеру. Зараз, по-моєму, дощ буде. А ми тут діточками негритянськими, бідними. Мамбо! Поле-поле, ну, Хакуна Матата. Слухай, ти вивчила якісь... Дивіться, як нам тут раді діти і жінки, всі щиро дивляться. Ми для них взагалі тут як екзотика. Вони для нас, а ми для них. Дивіться, магазин. Продаються цукерки. Капут. Я в шоці стою в Танзанії. Мам. То капут, ми тут як якісь неордентальці, ті діти, а ми конкістадори, конкістадори ми прийшли. Дивіться, які гарні, кури гоночні бігають, кура коко, коко. А то коконат, так? Да? А то манго. Нанасі. Дивіться, тут не дуже так і скриваються жінки від зйомок, як на Занзібарі. Якийсь народ тут добріший взагалі. Катаються на велосипеді. Вони малому радіють, кажуть. Які гарні. Які гарні діти. Це село. Село Мікумі, десь там той заповідник далеко. Йолки-палки, національний парк. Хлопець їздить. Дощик падає. Погода приємна. Кокоси, хати. Так хочеться їм щось дати, віддати, і вже не маю що дати. Діти. Кажуть, багатий не той, хто має багато грошей, а хто малому радіє. Дивіться, ось цей фрукт, що ми їли. Ось він так виглядає. Ви бачите фрукт? Це той фрукт. Дорожезний. Ось, дивіться, один. Дивіться, другий. О. Отак собі росте. Люди собі його їдять. Почекають, щоб дозрів. Зірвуть і тішуться. Тут діти не знають, що таке смартфони, що таке комп'ютери. Вони живуть натуральним, природнім життям. Щирим, сердечним. Нехай вони і бідні, але ви знаєте, я їм навіть заздрю в якійсь мірі. У мене діти зовсім не такі. І не тільки в мене. Ой, дивіться, можна піти подивитись. Таке циганське, босоноге дитинство. Що ті діти потім досягнуть, ми не знаємо. Дощ пішов. Ви бачите, дощ. Теплий дощ, літній дощ. Зовсім літній. Ми його просто прагнемо. Ти бачила, що росте оцій от Сюзі? От підійди до цього маленького деревця, подивись на плоди, зніми їх бігом. Бо це от деревце маленьке підійде. Знайди плоди. І близько зніми на смартфон.
А тут кафе. Вони збираються. Збираються і дивляться всі телевізор. Всім селом. Дивляться футбол. Футбол. Футбол, yeah. What's your favorite club in Ukraine? Yeah, Шахтар? Шахтар, не. No? Динамо. Динамо? Динамо Киев? Киев, да. Шахтар, Динамо. Шахтар, супер. Yeah, супер. Дивіться, отакий тук-тук тут їздить. А там готель ще один для таких туристів, яких сюди завозять, ну, одну ніч, всього-навсього. І невідомо, чи кожну ніч, бо щось дуже пусто. От вугілля продається, купимо вугілля. Довге відео я знімаю. Але я вам покажу село, танзанійське село. Оце дерево обуглене, його видно кадять, гріють, не палять, а воно так дерево під високою температурою лежить, і воно, знаєте, якби стискається, зменшується, висушується, і так якби трошки димить злегенька так, і обвуглюється, але зато потім горить як вугілля, і от вони це продають. Ой, там в банках таке враження, ніби нікому нічого не потрібно, тільки вугілля. А що, нема таких дров десь наламати? Видно, що нема. Там кокоси. Кокоси. На мотоциклах тут їздять. Джанго. Що, тут щось продають? Дрінь? Мене тут запросять. А, то є магазин. Дрінь? Коньяги? Yes, Ipo. Коньяги, Ipo. Zungu, welcome. Karibuni. Welcome. Оксана. Дрін, снапс. Оксана. Пропонують купити вино, то така місцева кнайпа, така пропонують. Так що є, вайн? Бір є, вайн? Бір, апа, вайн, вайкам, апа, вайкам, вайкам, зонгу, Танзанія, піпо, нзурі, плана, Танзанія, піпо. People black. Так. Заходь, спитай, скільки це. Капець, цілий базар. Базар у нас тут просто. Ціле село збіглося на нас дивитися. Not good. Спитайся, що є пити? Питай, скільки коштів. How old are you? Мінзі сіта. 16? Мінзі сіта, мінзі сіта. 6 months. Not he, you. Me. А тут що, мандарин якийсь росте. Дивіться.